На зв'язок з нами виходить Дмитро Золотухін. Це експерт з інформаційних війн та конкурентної розвідки і викладач Києво-Могилянської академії. Пане Дмитре, вітаю вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. І маємо змогу з вами поговорити про інформацію. Інформацію під час війни. Пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення, там, можливо, давайте березень, українці активно публікували в соцмережах те, що вони бачили, наслідки обстрілів і так далі. І після цього почали закликати нас усіх цього не робити, тому що начебто цією інформацією може скористатися ворог. Як ви бачите станом на зараз? Українці зараз вже менше публікують побаченого, і чи насправді ворог бере інформацію з відкритих джерел? Вітаю вас, дякую дуже за запитання, тому що дійсно ця проблема продовжує бути актуальною. А зрозуміло, що українське суспільство дуже швидко вчиться і еволюціонує, я б сказав, в умовах війни. Тому дійсно і державні органи, я думаю, що спрацьовують більш-менш вже з невеличкою затримкою, але нормально, і медійна спільнота поширює цю інформацію. Зокрема, ми з колегами з громадської організації «Детектор Медіа» опублікували великий матеріал стосовно того, чому і що не можна постити, не можна показувати в умовах воєнних дій. Зараз підготовлено ряд інструкцій та наказів і Міністерством оборони України, і головним офісом головнокомандувача. Відповідно, що українці потрошку вчаться, чого не треба робити, тому що, на превеликий жаль, маємо констатувати, що були дуже прикрі випадки, які призводили в тому числі до і матеріальних втрат, і сподіваюся, що ніхто не загинув від обстрілів, які стали наслідком саме того, що поширюється у відкритих джерелах інформації. Я більш ніж впевнений, що у ворога є відповідні підрозділи штабні або люди, які сидять там де-інде, які постійно моніторять соціальні мережі, постійно збирають інформацію. Для цього є відповідні автоматизовані системи, відповідне програмне забезпечення, яке дозволяє це швидко робити. Встановлюється геолокація зображень та відео, тому будь-яке відео, будь-яке зображення, будь-то обстрілу, будь-то якихось позицій або взагалі військових чи військової техніки, воно може бути використане ворогом, тому всіх іще раз закликаю, не поширюйте цього. Якщо ви є журналіст і це є вашою професійною діяльністю, є величезна кількість інструментів, якими можна заблюрити відео, заблюрити фотографію, піддати її відповідній обробці для того, щоб з одного боку виконати свій професійний обов'язок, повідомляти об'єктивні новини, а з іншого боку не дозволяти і не допомагати ворогу діставати інформацію з таких світлин, з таких відео. Я вважаю, що на сьогодні ситуація дуже серйозно покращилася. Ця дискусія ведеться в медіаспільноті, і сьогодні вже можемо говорити, що таких матеріалів набагато менше. Але ж ми не можемо сказати, що росіяни запускають шалені ракети з шаленою вартістю, да, вони страшних грошей коштують, лише використовуючи наші соціальні мережі. Давайте ми їх не будемо теж недооцінювати, але все ж таки користатися вони ними можуть, правильно? Але це не головна наводка. Дивіться, все залежить від вартості розвідувальної інформації, тому що ракета летить в те місце, яке було розвідано, яке щодо якого отримувана розвідувальна інформація. І ця розвідувальна інформація може бути отримана від очевидця, від якогось агента, від супутника і від соціальних мереж. З усіх цих трьох категорій соціальні мережі є найбільш дешевим і найбільш доступним засобом. Тому якщо є оцінка високої достовірності тих світлин і тих відео, то, повірте мені, ракетний удар може бути нанесений саме з користанням розвідувальної інформації, отриманої з відкритих джерел, якщо вона об'єктивна, якщо її можна підтвердити. Так, дійсно, це не єдине, звичайно, не єдине джерело, але найбільш дешеве, тому що
для того, щоб супутниковою розвідкою користуватися, треба її підтримувати, треба вкладати великі кошти. Щодо агентурної розвідки, щодо спостерігачів, добре працюють і Служба безпеки України, виявляючи диверсійні групи і виявляючи спостерігачів і агентуру ворога на території України. Добре працює Національна поліція, Міністерство внутрішніх справ, підрозділи і так далі, тому подібне. Тому стосовно перших двох цих джерел, ми не можемо жодним чином ніяк їх закрити чи заборонити. Для цього потрібні власне засоби державних структур, засоби і сили. Що ж стосується відкритих джерел, це в нашій владі. Ми просто можемо цього не робити, не поширювати. Давайте ще проведемо такий лікбез для тих, хто забув, для українців, які користуються смартфонами зараз і фотографують наслідки обстрілів. Коли можна публікувати цивільний об'єкт після обстрілу вже в мережі, а коли дозволяється публікувати військовий об'єкт, тобто через скільки годин після обстрілів? Дивіться, якщо ви є цивільний, якщо поширення інформації не є вашою професією, якщо вам не конче необхідно бути там суперпопулярним блогером, будь ласка, взагалі не діліться цією інформацією. Це дуже просто. Тобто, що робити, не робіть взагалі нічого. Якщо вам дуже треба його сфотографувати, добре, сфотографуйте, хоча те, що у вас є на смартфоні, також може бути об'єктом пристальної уваги з боку там правоохоронних органів і спецслужб. Тобто, просто не треба цього робити. Якщо ви є журналіст, якщо поширення інформації і власне надання об'єктивних новин є вашим професійним обов'язком, є відповідні вже нормативи, які власне для мене є дискусійними. Тобто це там 6-12 годин після обстрілів і ще є градація відповідна цивільних об'єктів цивільної інфраструктури, об'єктів промислової інфраструктури, об'єктів військової інфраструктури. Для того, щоб все це знати і розуміти, потрібно цим займатися 24/7, тому дуже просто для журналістів це звертатися до колег військових, які можуть цю відповідну інформацію пояснити і підказати, коли можна, а коли не можна. Тому, на мій погляд, все дуже просто. Якщо ви не займаєтеся цим професійно, не постьте, не поширюйте. Дуже треба вам сфотографувати, сфотографуйте, дивіться на це десь в себе вдома. Але не поширюйте і не перепощуйте інформацію з телеграм-каналів для того, щоб не надавати їй більшого розголосу. Якщо ви є журналіст, для цього є відповідні інструкції. Якщо ви є акредитовані, я думаю, що всі власне журналісти вже мають з точки зору професійної своєї діяльності до цього готуватися. Якщо не знаєте, як робити, зверніться, будь ласка, до військових. Вони вам пояснять. Відповідні пресофіцери і пресофіси працюють зараз 24/7 дуже активно. Зрозуміло. Давайте тепер поговоримо про, ще кілька хвилин у нас лишається, про інформаційну війну як таку. Я так розумію, що росіяни намагалися, звісно, запускати певні наративи в наш інформаційний простір, але не пройшло, бо ми розуміємо, про що вони говорять, те, що вони кажуть, це не відповідає дійсності. І зараз, наскільки я так аналізую, інформаційна війна в них уже поширюється на інші країни світу. Ми бачимо їхні заяви різноманітні, які з'являються в ЗМІ. Вони там говорять, що Росія – це жертви репресії. Вони говорять про те, що через війну в Україні може бути продовольча криза в Європі і так далі. Які успіхи зараз в інформаційній війні має Російська Федерація, якщо вона взагалі їх має? Чи просто світ уже не довіряє тій інформації, яку розповсюджує окупант? Ця дискусія ведеться в експертному середовищі всередині України з людьми, які займаються комунікаціями всі ці роки. Я вважаю, що соціологічні опитування, які проводяться в Україні, які, на мій погляд, мають право на те, щоб їм довіряти, вони показують, що, власне, в Україні перемога в інформаційній війні для української цільової аудиторії, вона вже відбулася. Тобто цифри, які ми бачимо, це більше 90% підтримки української армії, віри в перемогу, що дуже важливо, тобто більше 95, здається, відсотків, 96 чи 97% українців вірить в те, що Україна переможе у війні Росію. Це, я вважаю, що дуже серйозні цифри, які, власне, є наслідком роботи попередніх років,
Ну і звичайно є наслідком віроломного наступу, широкомасштабного наступу на територію України з боку Росії. Що ж стосується цільових аудиторій, як ви правильно підкреслили, західних та іноземних країн, тут набагато все важче. З одного боку, треба констатувати, що дійсно очі повільно відкриваються у наших західних партнерів, і не тільки відкриваються, вони починають бути переконаними, що Україна має бути тим світовим інструментом, який власне переможе тиранію диктатуру на прикладі конкретно взятої країни, себто Росії, себто Кремля. І здійснити власне це є нашою великою світовою місією, і є величезна кількість людей, які це розуміють і підтримують. Водночас, оці так звані відкриті листи німецької громадськості на адресу канцлера Олафа Шольца в Німеччині, вони, на мій погляд, є абсолютно очевидним продуктом діяльності російських спецслужб, тому що при прискіпливому такому огляді підписантів цих листів видно, що все ж таки Штазі, спецслужба Німецької Демократичної Республіки ГДР, вона була дуже масштабною, дуже добре працювала, і всі ці підписанти є вже в досить поважному віці. Це означає, що вони могли власне мати відносини зі Штазі, і тому цей власне наслідок і ця спадщина Штазі і КДБ, вона досі грає, вона досі може використовуватися. Це дуже бентежить, звичайно, і воно має свій вплив на західні суспільства, тому західна аудиторія зараз є для нас ключовою. Слава Богу, поки що зусиллями, в тому числі публічних спікерів України і нашої спільноти, яка зараз перебуває в країнах Європи, яка дійсно дуже серйозно підтримує, і наші жінки, які виїхали в країни Європи, які проводять і акції, і постійно працюють в інформаційному просторі онлайн для того, щоб пояснювати і роз'яснювати, що насправді відбувається в Україні. Я вважаю, що там дуже хороші перспективи також все ж таки переконати світ в тому, що, зокрема, нафтове і газове ембарго – це невід'ємна частина війни з Росією, невід'ємна частина наших сподівань на те, що все ж таки тиранія і диктатура у світі будуть повністю знищені разом з Путіним, Лукашенком і так далі. Дякую вам. Дмитро Золотухін був з нами на зв'язку, експерт із інформаційних війн та конкурентної розвідки і викладач Києво-Могилянської академії. Дякую вам. Ми поговорили про інформаційні війни, які Україна успішно виграла і продовжує вигравати, принаймні на наших територіях. Ну і Захід, він поступово бачить, що насправді себе уявляє ворог і, вочевидь, відповідно реагує на ті порції брехні, які Путін запускає в світові ЗМІ.